Про співпрацю нашої держави з іншими країнами німецький оборонний концерн Rheinmetall побудує новий завод із виробництва боєприпасів для України. Про це заявив гендиректор компанії Армін Папергер. За його словами, минулого року лише компанія Rheinmetall отримала від німецького уряду замовлення або рамкові угоди на загальну суму понад 10 мільярдів євро. Це було виробництво зброї як для Бундесверу, так і для України. У поточному році ця сума зросте щонайменше до 15 мільярдів, зазначив Папергер.